Зустрічайте! Червоний кут майданчика запрошується. Представник міста Кривий Ріг. Чемпіон України з повноконтактного рукопашного бою. Майстер спорту України. Призер чемпіонату України з тайландського боксу Дмитро Мелешко! Я сотни раз проигрывал, но миллион побеждал. Частенько падал вниз, но падая взлетал. Я стал дорогой спорта, и я не прогадал. Упал стальной характер, но себя сделал сам. На жизнь жесток, ломаться не имею права. И были самые лучшие, и высший сорт. Вы сильным, и убивай себе изъяли. Сегодня год майданчика запрошивается представник места Днепропетровск. Спортивного клубу «Панчер». Чемпіон Дніпропетровської області з кікбоксингу, чемпіон України з ММА, майстер спорту України з ММА Максим Мотайло! Можно начинать немножко. До кінця першого раунду залишилося 30 секунд. Час. Час.
На него потянет. Да, на него. Иди, иди, на него, иди, иди, иди. Не отходи назад. Вот так. Шею, шею. Делай, делай, молодец. Цьому поєдинку чисту перемогу за душевним приявом здобув Дмитро Мельничко. Дмитро, і я запрошую... Дмитро, поверніться, будь ласка, ви. Я запрошую власника інтернет-магазина спортивного пришивання megaman.com.ua. Будь ласка, Ігор Батічек, для вручення сертифіката на 500 гривень спеціальним призом нагороджується від імені цього магазину на придбання спортивного харчування. Ваші аплодисменти!